Світлана Касянова 2,5 роки працює прибиральницею у клінінговій компанії. Робочий день починається о 9-й, а закінчується о 16-й. Отримує заробітну плату у розмірі 4723 гривні. Каже, збільшення мінімалки на 277 гривень не суттєве. Це не гроші, 200 гривень, зараз мазін, підеш 200 гривень за раз, а то й більше віддаєш. Ну, маловато, звісно, ну, хоч що-то і то радує. Для одного чоловіка, допустим, 5 тисяч можна прожити. Це бабушки-пенсіонерки, дайте ці 5 тисяч, вона з ними проживе на ура. А якщо сім'я із дітьми, і, допустим, одна мама або один папа 5 тисяч отримує, то він дітей на ці гроші не прокормить. В Україні отримують мінімальну заробітну плату близько 6,5% людей. Підняття мінімалки може призвести до збільшення податку для роботодавців, підняття вартості продуктів та здорожчання тарифу на комунальні послуги, каже економіст Андрій Зінченко. З моєї точки зору, ситуація з підняттям заробітної плати повинна бути більш зваженою і, можливо, вона зараз не на часі. Не на часі не з приводу стану розвитку економіки нашої держави, а в першу чергу з питань зовнішніх факторів, таких як там епідемія і зниження економічної активності саме через це. Тому, мабуть, ми побачимо ті наслідки, про які я вже казав. Ми побачимо і трохи збільшення комунальних тарифів, і, можливо, ми побачимо трохи збільшену інфляцію, і можливо, певні проблеми із зайнятістю населення. На Миколаївщині проводиться робота з перерахунку заробітних плат. Особа, яка зараз працює, офіційно працевлаштована, вона має право отримати не менше, ніж 5 тисяч гривень. У разі, якщо вона буде отримувати менше, вона має право звернутися або до нас, до Департаменту соціального захисту населення, або до Держпрацівного управління на території Миколаївської області і, звичайно, з відповідними зверненнями. Також хотіла б сказати, що окрім того, що підвищилась мінімальна заробітна плата, підвищилась розмір єдиної тарифікаційної сітки для працівника першого розряду. На даний час така сума складає 2225 гривень. Також хочу сказати, що на даний час проводиться робота щодо внесення змін до штатних розписів, тому що це стосується кожного працівника, тобто є люди, які працюють за єдиною тарифікаційною сіткою, де заробітна плата нараховується, є, які працюють за мінімальну заробітну плату. Нагадаємо, 25 серпня під час засідання Верховної Ради депутати проголосували за підняття мінімальної заробітної плати з 4723 гривень до 5 тисяч. Зі «Слуги народу» рішення підтримав 231 нардеп, з опозиційної платформи «За життя» – 26, з «Довіри» – 11. Фракції «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос» не голосували проти або утримувалися. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.